На цих кадрах російський винищувач Су-34 виконує свій останній маневр під назвою «Від'ємний зліт». Літак падає прямісінько на житловий будинок. Секунда і лунає надпотужний вибух. Один з під'їздів одразу охоплює полум'я. Один із пілотів, успішно капультувавшись, приземлився за кількадесят метрів місця катастрофи. Дядь, нормальний що? Это збили, да? Що літак впав сам, одразу підтвердили у Міноборони РФ. За їхніми словами, це був навчально-тренувальний виліт. За звітом льотчиків, що катапультувалися, причиною падіння стало займання одного з двигунів під час зльоту. Політ навчальний, а боєкомплект літака – справжній. У вогні той почав детонувати. І все время йде грохот, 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 і от цей пожар страшний. Я не знаю, що це, і дим такий чорний. Через густий дим і вогонь до місця падіння спочатку не могли під'їхати машини рятувальників. Втім, за кілька годин пожежу ліквідували. На ранок з'являються відео руйнувань та уламків літака, а також зростає кількість жертв. Відомо про 14 загиблих, ще 20 жителів у лікарні. Чиновники тим часом уже вирішили, будинок не зноситимуть. Конструктивні особливості, в тому числі відомо. Не претерпели никаких изменений, которые бы повлияли на безопасность, в том числе людей, которые будут проживать в квартирах. За тиждень це вже вдруге російська армія руйнує житлові будинки на території своєї країни. 14 жовтня уламки ракети впали на одну з багатоповерхівок Бєлгорода. За однією з версій, це був невдалий запуск С-300 в бік України. Нищать росіяни і власну авіацію. Видання The Bell наводить статистику. Падіння Су-34 в Єйську – вже щонайменше 10-та небойова втрата в російській військовій авіації за неповні 8 місяців війни в Україні. До цього розбивалися Ан-26, Міг-31, кілька Су-25 та Су-34, а також Іл-76. Тобто принаймні раз на місяць Росія проводить демілітаризацію своєї техніки. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».